Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя праграмы Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Гэта выездная праграма. Мы знаходзімся ў Беластоку, у рэдакцыі газеты «Ніва». І наша суразмоўца, літэратарка, паэтэса, журналістка Міра Лукша, аўтарка 17 кніг, 18-я рыхтуецца да друку, вось адна з кніг у мяне ў руках. Міра, беларуска. І адразу з гэтага я і пачну. Шмат размоў пра тое, што у Беларусі беларусы русіфікуюцца, а ў Польшчы беларусы паланізуюцца. Што табе дапамагае не паланізавацца, заставацца беларускай? Можа, гэтая нацыянальная ідэя там дзесьці цябе трымае, і ты зараз ёй падзелішся з намі, ці што? Я думаю, што трымае мяне Ніва. Перш за ўсё, тому што Ніва пачала выходзіць, тыднёвік беларусаў у Польшчы Ніва пачала выходзіць у 56 годзе, я нарадзілася ў 58 годзе. І практычна ад самай калыскі я была з Нівай. Пасля праз зорку, это укладыш такі для дзяцей, старонка, там две старонкі атрымліваецца, для дзяцей беларусаў, ён і дапаможнік, і старта для пісання, для аўтараў і фотографаў, мастакоў, беларускіх дзяцей з Польшчы, з Падлашша, перш за ўсё. І гэта мяне заўсёды трымала. І нашы тут дзеці, можна сказаць, вучні, чытачы зоркі і супрацоўнікі зоркі. Яны свядомыя беларусы, яны ведаюць, адкуль яны шукаюць сваіх каранёў. І гэта трымае нас пры гэтым. І так што все дарогі вядуць, як ведаеце, у Ніву, яна в розных месцах знаходзілася у Беластоку, яна цяпер на вуліцы Заменгофа, амаль насупраць таго месца, дзе нарадзіўся Лайзер Людвік Заменгоф. Так што гэта, і тут заўсёды праходзяць і экскурсіі, і стаюць пред нашай таблічкай на белых сцях, на ім напісана Ніва. А людзі чытаюць: гіба, а што такое? І там амаль кожны дзень глядзяць на тую гібу нашу і даведваюцца, што тут такое знаходзіцца. Тут такі цэнтр, можна сказаць. Тут, дарэчы, падаюць свой адрас для карэспандэнцыі таксама беларускія студэнты, часопіс, месячнік беларускі часопіс. І калі хто чаго шукае, то ёсць два месцы. Это Варшаўская 13, дзе знаходзіцца беларускае грамадскае культурнае таварыства, ну і Ніва тут, тыднёвік, газета. Але нас арганізацыяў беларускіх ёсць больш, яны ці ўзніклі больш-менш як Ніва, як это літаратурнае аб'яднанне Белавежа пры Ніве, цяпер яны самастойныя. Ёсць беларускі таварыства гісторыкаў беларускіх, ёсць студэнцкі саюз БАС, беларускі аб'яднанне студэнтаў, ёсць моладзевы саюз, дзейнічае таксама беларускі музей у Гайноцы, працуюць школы беларускія, ёсць школы, дзе ёсць прадмет беларуская мова, і ёсць два ліцэі, дзе таксама ёсць ўжо цяпер прадмет беларускай мовы і літаратуры, але якби яны называюцца дадатковае навучанне беларускай мовы, але яны, можна сказаць, беларускія цэнтры. Так што гэтыя цэнтры, якія ўзніклі тут за часу нашых бацькоў, а і раней нашых дзядоў, якія ўсё ж такі некаторыя выяўлялі сваю свядомасць в розных партыях да ваеннага часу. І пасля гэта не на пустым полі месца знаходзіцца гэта. А што паланізацыя, то вядома, што мы практычна ўсе двухмоўныя ўжо, таму што мы пачынаем ісці ў школу, там ёсць польская мова, мы ў абсалютна польскім асяроддзі, і часам нават бывае так, што калі самавыяўляешся сярод знаёмых ці іншых, то глядзяць на цябе некаторыя падазроныя, або скажуць нешта, ты можа едзь у гэты рай у Беларусь. Так гэта нашым дзядам гаварылі у 45-м, 46-м, 47-м годзе. Едзьце той рай туды, бо тут не ваше месца. Мы тут ад дзеда-прадзеда сядзім,
межа менялась, мы не менялись, мы просто были белорусами. Потому что вот та идея, да, можно сказать, белорусская такая кровная вельми. Потому что як живешь, як дыхаешь. Значит, ты або ешь тем, або не ешь тем. А когда ты отрываешь от себя от коронев, ты просто робишься никто. Никто, и до тебя никто не будет иметь поваги, перш за все. Калі цябе паслухаць, і колькі тут розных і цэнтраў беларускіх, і класаў беларускіх, і школаў, і адкрываюцца, і тое, і сёе, то такое адчуванне, што тут наадварот ідзе абеларушчванне, што беларусаў усё болей і болей. А нам кажуць іншыя, што наадварот беларусы паланізуюцца, што менш і менш там ужо там нараджаюцца дзеці, якія ўжо сябе не лічаць беларусамі, а лічаць палякамі. Дык як жа ўсё ж такі сітуацыя? Ну, у нас наша Нива, наша белосоцкая Нива, она переначивается на вёсцы. А вёска вымирает просто. Просто молодь выехала не только в Польшу, она выехала в свет. Засталіся старенькія, якія вось і чытачына, мам такіх чытачоў, што на самом пачатку тую ніву чытаюць. Вось 60 гадоў яны тую ніву маюць, і яна для іх вельмі важная справа для самасвядомасці і для цікавасці жыцця. Таму што той, што хочуць даведацца, яны маюць у Ніве. Было рознае. Ніва была, у нас вось цэлы стаіць там такі, а то сярэдняй шафе стаяць нашы гадавікі. Так што вельмі цікавых рэчаў даведацца можна. Была дань палітычная. Калі, вядома, это 50-х гады, калі трэба было на старонцы даць таксама і палітычныя рэчы. Але вось 61 года я недавно знайшла такі тэкст. З правага боку Хрушчоў і так далее, піша сторонка. А на першай сторонцы з левага боку написано: «Мы хочам паставіць помнік Касусю Каліноўскаму». Ёсць такі тэкст, вось. І калі это было, пасля узнік як бы дом культуры ў гарадку, ён быў імя Каліноўска, як усец, гмінны цэнтр культуры, але стаіць яго партрэт Кастусёў, і там табліца старая стаіць у сярэдзіне. Так што быў той помнік нейкі. І вось это людзей менш, проста менш у краіне, менш людзей чытае проста, звычайна, яны ўжо пакаленне, вось, пальчыка, яны ўжо не могуць пісаць «трымайся», «трымайся», вставляюць, яны сказу нармальна не напішуць. Але тыя людзі, якія чытаюць, і не таксама, і яны проста разумеюцца. Я гавару это вучням. Дзеці, чалавек, які ведае прынамсі 2 мовы, у яго больш развіты мозг. Кажу, слухайце, нават калі перакладвае той тэкст, калі ён падвойна дзейнічае, ну, калі мозг так выкарыстоўвае недзе ў палове, калі ён выкарыстаны амаль поўнасцю, то ж разумнейшы, правда? І так гаварыла з такім хлопчыкам з вёскі Валілы двор, там бабуля жыве, яго першы піша Аня Садоўская-Тарасевіч. І кажу, чому не ходиш на білоруську мову? А мама сказала, що не потрібно. Але я ведаю мову, бо я з бабулею говорю, про бабулю і Жені говорю. А кажу, треба вчитися. Ой, тільки занятка у школі. На що? А він переживе каля самої школи амаль. І співає пісні, і мама відає пісні білоруські. Мой хлопчик, видатний хлопчик, Вітя називається, Садовський, виступає. Має слих геніальний, і мовний, і музичний. Але він каже, мені потрібно. А як мать сказала, а ну слухай, а чому ж ти пойдеш? Мой брат сказав, мама, я не пойду на білоруську мову, бо мені далеко йти потім. Бо на кінець уроків мама сказала, візьми ремінь, та й пойдеш. Ну, czasem треба сказати, бо ніяка потреба. Хоча мама не відчувала такої великої свідомості. Хоча мама пише по-білоруську, нас приймає в конкурсі літератури. Але було зрозуміло, чому ж маєш йти на білоруську мову. А візьму ремінь і пойдеш, чому ж ти так? То що полохала. І мої брати ходили, хоча у мене і сестри були добрі виніки, а хлопці так собі. Вони не тільки з білоруської мови мали горші оцінки. Але ось треба конкретно сказати часом і голосно, хто я ёсць, і ці твоё дзіця будзе нікім, ці будзе беларусам, ці гэта пытанне ставіцца часам у сям'і, а часам не ставіцца. А калі прыйдзе вось перапісчык, што запісвае, хто кім ёсць, прыходзіць да мяне перапісчык у маім доме, у маім доме на вуліцы Весёлай, 6. У нас аднолькавыя невялікія кватэркі. Это 36,6 метраў квадратных. Прыходзіць перапісчыца і ўжо пісае, а колькі там зарабляеце, што... А кажу, а чаму пытанне пра нацыянальнасць нема? А я видела, што ёсць. А яна кажа, а ўсе такія самыя, я запісала ўсім палякі. А я кажу, чаму не пасталі пытанне? Я ўжо мои запісы не буду папраўляць. Кажу, што не будзеце папраўляць? Я беларуска, мой ця беларус, чаму? Папраўляйце, а я не буду. Я кажу, што это такое? Вы хочаце в суд, каб я вас подала?
я навіть питання не ставила, бо зрозуміла, що це всюди поляки. Усі однакові. Так у нашому домі усі однакові квартирки, так само однакові є в рамочку поляки. Ось. І були такі ситуації, наприклад, подшудила вам, ось, то на суд подавала pani Prymaka, потому что спрашалась, и она не хотела поправить, что она белоруска. А від такого дядьку Костуся, який звернув увагу, він був мал ślepy, і каже, а що питання про національність? А я wszystkim писуję польську. І каже, поправче, я білорус. Być co poprawiła. On каже, знаєш, польський, білоруський довше слово. Я далі засталося таке коротке слово Polak. No i tak było, bo kiedy перелічили z tej gminy, ta gmina z tej wioski i gminy Sidry, okazało się, że niewodnego nie ma. Znaczy, ja nie poprawiła, ja poprawiła pana z siebie Lukasz, to on Białorus, to choć jeden był Białorus u gminie Sidra. A ja nie poprawiła. I tak, oni tak sprościli sobie, bo niektóre pytania już про квартиру nie pytali, tak jak mnie nacjonalność, усі однакові, усі такі самі, поляки. Ось. Добре, а ти от свого сина ким виростила? Він білорус? Я до його ще говорила по-білоруську. Та білоруську говорила, від малого. І мамина сестра, це двоюродна, каже, ти дитя марнуєш. А він, я не говорю, бо я вийшла свою по-білоруську. А він по-польську відказує, але видиш, білоруську відає, бо пише, наприклад, він живе в Тороні, odpisuje mnie na Messengery, czy gdzie to pisze po białorusku, latinkę wiadomo, bo tam nie ma kirylicy, po białorusku, ale i on do rozmowy wymowy. Niedawno miał taką rozmowę z niekim Polakiem i każe, to powiedz coś po rosyjsku, a on mówi do jego i śmieje się, każe, ale to nie po rosyjsku, każe, bo to po białorusku, a takiego języka, każe, nie ma. Ja każe, jak to nie ma języka? No nie ma takiego języka. Każe, mogę dokazać, że to jest język. Podobna była rozmowa. My byli wtedy Michał Andrasiuk. Якраз ми сиділи разом у Брні, Андрасюк не клеїв і сиділи собі на риночку, півцо пили вечір. І сидять які люди, питаються, врешті звертаються до нас, мужчини. На якою ви мені розмовляєте? Відомо, моя мова Михащова інша, фонетична навіть, чим з Білорусі. А ну не клеїв, правда. Він каже, ми кажемо по-білоруську. А ті мужики кажуть, да не клеїв, сидіть, кажуть, а такої мови нема. А ви скуль? Ми з України. Якісь такі роботяги, інженери були, щось там в Брні будували. Ми там на них ще доглянули, почали сміятися, а вельми пережив цю справу Ніклаєв. Кажу, ну як? Я ж у вашій місцевості був, таку чудовну зустрічу мав у Тернополі з українцями, з вами. Ну що ж ти мав зустрічу, але такої мови нема. No i weź mi tak кажи, что tego nie uczony, nie wierblud, takiej mowy nie ma. Będziesz mówić, pokazać książki, że тут есть, to наши czytaczy, do rzeczy, u nas są i korespondenty, i uczni woś piszą u nas zorku, przyjmują udział w konkursie literaturnym, 22 raz konkurs dla polskich gromadzian, ogólnopolski konkurs białoruskiej poezji i prozy. Kiedy przysyłają teksty od maluszów do poжилых osób pod 98 lat na ten konkurs, różne, no wiadomo, to amatory, ale bywają wśród nich i dobre teksty, on je drukuje, już u nas završenie konkursu, završenie, wiem, prohożaje, nasze telebaczenie, radio, rozmawiają z nimi, potem u nas jest programy i po radio, Białostockim radio, telebaczenie Białostok i wiadomo radioracja i oni tam pokazują naszych ludzi, які wyjawiają, доказывают, что можно все выявить в родном слове белорусским. А у меня, вот я вас послушал, получается так. Вот есть конкурсы литературные, есть газеты, ну, газета есть, Нива, есть союзы, вот всякие историков, аматоров, там, художников, белорусов. Вот. А проблема во всем том, что люди этим не пользуются, потому что по двум причинам. Во-первых, все это было, вот газета «Нива», книги, конкурсы, они были рассчитаны на людей, которые жили вот в Белостоке и вокруг в деревнях.
Люди... Да, но у нас люди же просто говорят, читачи даже есть и не только, а во всей Польше. ну вот, ну, то есть, ну, они предполагали, что это как бы люди, занятые в деревне, вот где-то там. Теперь они из деревни уехали, и, в общем, как бы вот публика, которая могла бы это все читать, она исчезла. Это первое. Второе, вот мы сейчас смотрим, здесь очень много старых книг, я с большим удовольствием их посмотрел. Да, есть. Ніва же починала збирати бібліотеку має від 56 года, так что и старые есть так само. Замечательные старые книги на белорусском языке. Проблема в том, что в нашем мире люди довольно мало читают книг на бумажных книг. Да, люди сейчас, в общем, все это в электронном виде, как-то по-другому Да, но не все, выглядит. по-моему. И получается, что белорусские медиа здесь, на севере Польши, они попали вот в такую в двойную ловушку. С одной стороны, публика, на которую они рассчитаны, уехала из деревни в город. И вообще, как вы сказали, в свет уехал, ну, по миру разъехалась, это раз. Во-вторых, люди перестали читать бумажные газеты вообще в принципе. Да? Во всем мире. И во всем, два. В общем, свете не читают, просто Вот, не глядят. И получается так, что, в общем, как бы у вас была публика, да, которая могла вас читать, на которую вы рассчитаны, а теперь она исчезла сразу по двум глобальным причинам. Да? Во-первых, переезд из деревни в город, во-вторых, отсутствие внимания к бумажным медиа. Да, и вот в этой связи у меня вопрос. А вы не пытались как-нибудь заново перестроиться? Да, ну вот как бы вот перейти... Інтернет прочитати, наприклад, часопис називається, і він має свою сторонку ось інтернетну. Але у нас що вioska? У нас wioska зовсім іначе, як город у нас. У кожна сателітна антена, телебачення. У нас наша wioska трошки може іначе виглядає, чим білоруська wioska. Хто застався, то він має доступ, сидить по тих, розмовляє, скажімо, про скайп з своїми внуками в Америці, чи в Англії, чи в іншому місці. Так що ті люди, що у їх квартири ще такі, як у городі, так, як заїхати у вёску, то молоді бачиш таку яку розвалушку з отхожкою на подворку, їх лазенки у хаті, все. У нас, як не виглядає стара, у нас такі були файні паради. Наприклад, колись, ми переглядаємо друге покоління, що третє нівців, переглядаємо Ніву, то там було, наприклад, цікаво, кольки чижарність кролика, так? Ну, труса, так? No. Труса, чи кольки там, коли наш календар, тут, там висить календар, він трошки іначе виглядає, було місце на календарі. Такі, ну, відкритий календарик, там різні у нас, різних ходів. Вони мали більше місця і писали, ось тут гукала свиня. Невідомо, коли гукала свиня, коли там буде приплод уже, коли що. Вони просто ті ще, сказати, нотатки з життя зв'язували з нашим календаром, чи видаваний календар, книжечка Білоруського товариства, то книжечка тут ще є, та книжечка Білоруський календар, коли є новий календар, і те, що було. Було більш парад, а у нас було в Ніві колись і паради, сердечні паради. Вельми шмат людей писала, а тепер не пишуть, і трохи шкодують, бо часом ось такий віршик недавно написала наша кореспондентка про старую Ніву. Люба Сакович з Юшкова Гурда. Що було у Ніві? Був Острон, розгадував сни. Була кухонні паради. Це була така газетка, не колорова, але така була свойська вельми. І було що їй. Ну, я набув тепер, коли прийшов новий наш редактор, Ніва видається тепер програмна рада тижневика Ніва, така видавець не тільки, до речі, газети нашої, але й книжок різних. І це була просто така свойська газета. Тепер, ну, як у вёска, що раз менше, навіть автобуси менше їздять у вёски. Білоруські, ну, це шкода. У Білостоку, можна сказати, полова білорусів чи православних, як вони себе мають. Тому що є справа така, коли в нас у школах практично нема руської мови, наприклад. Люди не знають кирилиці. Чи нам переходять на латинку, Ніві самої, та колись наша Ніва виходила в двох версіях, латинка і кирилиця, чи зостатися все ж таки вірним этой слов'янській мові, так? Без слов'янським літерам. Так решили, що далі вона буде така. Часопис видає тепер шмат цього, так само і на говорках Подляски, тому що говорок на Подляші много. Така чисто білоруська, це Сокольщина, де католики ще городовщина, скажем, без Подляски і в околиці, аж до Гайновки, аж до Біловежі, можна сказати, що вони мають таку говорку, полеські такі говорки, але не, ну, білоруські.
w mojej семьи było i zareczenskie, i podreczenskie. Nas gaworki byli dwie w chacie, a oj trzy. Mój tata mój z Zareczki. Tak dziennie gaворить, ona i nas говорили колись, пойду за Заречку замуж, там другая сторона, бо у нас говорить вон вона, а у них говорить он вона. Ось. І якраз ті gaworki mnie зійшлися. I mi było ciekawe, widać mowy insze. Ja wywuczyła, była na polskiej filologii, na ruskiej była, białoruskiej wtedy nie było, a pewno nie ma w Białymstoku. Ось. I ludzie jakby mniej czytają, w ogóle mniej ludzi czytają papierową gazetę czy czasopis. A mi dobra, ось, kupujesz kniżkę, nabywajesz i prosto je унюхиваешь. Это все свои вообще те почуття маєш перед собою, книжку, можна вернуться, можеш з нею спати навіть, потримати під подушкою. І тоді книжка, сама свойська тоді книжка. І тоді вертаєшся, коли хочеш, людей цікавить часом більше малюнки, ось навіть коли діти, я була на зустрічах у школах, де були учники, вчали білоруську мову градку, ale всі хотіли діти хотіти книжечку, бо тут справжні малюнки, тут ось, як коли грецький орех, то він грецький орех, коли kasztan, to on w ogóle nawet karynczyka on narysowany. I wszyscy chcieli mieć malunek, ale po łacińskiej mowie i po polsku napisany, a wiesz, po białorusku. Takie ekologiczne wydanie. No my, wiadomo, wychodzimy dla ludzi. I Niwa wychodzi dla ludzi. I pisze kniżki dla ludzi. Ich mniej, w ogóle mniej. Po polsku ludzie nie czytają u nas, rozumiesz? I oni w ogóle teraz, każdy chodzi ci, nawet jeśli w gościnie i on palczykami pracuje i on jeszcze tam szukaje czegoś w internecie, chce krótkie informacji, a сюди вийшла i сюди вийшла. Тому, a my piszemy, no daj Boże, my prosto, jakby nie mieli nadziei, że to piszemy dla kogoś i że to ważne, to by prosto nie wychodzili, nie pracowali, nie robili to. Nie robili za takie maleńkie grosze, nie prosili się po ministerstwach groszy na wydanie, nie żebrowali, można сказать. Prosto my wtedy to kinuli i все, na co nam być jeszcze i Białorusami. Miała rozmowę taką w wiosce Zaluki i mówię z dziećmi, właśnie mówię, tam się dzieci, ta wioseczka straciła szkołę, ale ministerstwo im daje groszy na szkołę, Ministerstwo Oświaty i mają szkołę, 4 klasa, uczą i małyszą, to jest tu городок. I кажу, wy, dzieci, mało że Polaki, Europejcy, wy jeszcze i Białorusy. Ten chłopczyk Patryk, pamiętają, каже, так посмутнів, так дивиться і каже, а я тільки Полак. Ну, ось, а ми ще ви, так само, як... Тим не менш, от Міра, все ж таки цікаво. Да, з одного боку, я зрозумів, що дозволяє триматися надалі білорусам слово по-білоруську. Так. Написанае яно, ці пачутае там ад маці, ад бабулі і гэтак далей. Але ўзнікае сусвет-то, глобалізуецца. Так, ладно. І атрымліваецца, а навошта быць беларусам? Ну, навошта? Каб не być толькі Полакам, як ты, хлопчик, сказав. Ну, хорошо, а... Ty больше, ty mocniejszy, ty prosto, ty ktoś ma czekanie swoje, widzisz, że ty joś, kiedy ty inaczej się skażesz, wyjawisz. Ty prosto sam siebie wyjawляєш i pokazujesz. Ja joś. No wiadomo, dla tego trzeba i siła, i energia, i odwaga czasem. Prosto i chwila odumu, jak сказать, wyjawić się. Kiedy właśnie znajdź mnie, na przykład jakie chłopcy wieczorem wczoraj szli i chyba mnie poznali. I może studenty i mnie smok ruku, pani Miro. Ja кажу, a zaraz. Ja вас nie ведаю, to spotkanie, 10 wieczora, ja tu czekam autobusa, podchodzić muzyki takie zdrowe i тут по руках целують. A oni prosto poznali mnie i сказали Mira. Ja mówię, a nie pytała się, kto wy jest, chłopcy. To w pewnym sensie, że to jakby, choć wiedają ludzie, kiedy właśnie na ulicy spotykają mnie na w autobusie, pytają, czy про naszego jurysta, Петра, до речі. Бо вона не бачила мене, чи в телебаченні, чи в ogóle. І це є. Я знаю, що я відала того Петра наша. І затрималася мені і питається, чи по пораду. Бо відомо, що Петр поможе кожному. Ну, а особливо, коли він приходить з Білорус, так, і він тоді старається вельми. Він такий невеличкий чоловічок, але він вельми поспіховий в сенсі сторони справи. Він за що возьме, co się udaється. І тут każda z tych osób niekim czynem stanowi się takim instytutem dla ludzi innych, że kiedy ktoś stul, to na życie mogą przyjść do jego, bo on swój człowiek i wiedzą, i książki, no,
Я, наприклад, не нарікаю на зустрічах. У нас зустрічі бувають такі в школах конкретні, але у нас такі імпрези бувають. Ось 3-8 буде така зустріча Білосток-Гродно. У нас на плантах концерти будуть всі письменники. Так само пан Швед буде 95 років мали йому. І підходять люди і купляють книжки. Купляють просто. Вони недорогі, але для дітей. Bo ось wiezie dzieciatka u woziku i on każe, no to będzie pierwsza kniżka po białorusku, bo ja jeszcze maleńka, jeszcze nie wie czytać, ale będzie podpisem człowieka, no samych starych piśmienników polszczy. I on ma je po polsku, po białorusku przekładane na polską mowę książki. I właśnie, kiedy takie odbywają się zustreczy, właśnie organizowane, no to ja teraz to realizuje Białoruskie Gromadzkie Kulturne Towarzystwo, i to już 24 raz, to jest taki imprez. I ludzie przychodzą nie tylko z rzeczy Białorusy, ale różne, bo fajnie śpiewają, każdy, fajne pieśni. No pierwsze są pieśni, ale kiedy to widzę ludzi, a malu twar usich, kto ma jest u siebie w chacie białoruskie biblioteczki, kniżki. I on kuplaje, no bo to była kierowniczka piekarni, pani Maryja, i ona ma u siebie wszystkie kniżki wydane после wojny po białorusku. Jedna prosta robocza, no tam uczona troszkę uczona, ale właśnie u jej oś u chacie. Jedna żyje w impozytnym domie, dobra gospodynia w Białymstoku, a biblioteczku ma białorusku, nie tylko zresztą białorusku, ale ma wszystkie książki, jakie wychodzili. To nie musi być jakiś nikt inteligentny, ktoś tam jakiś osobliwy. Prosto zwyczajnie ludzie mają te swoje kniги, puszczają swoich wnuków, szukają, jak być w białoruskim sadku, u Białymstoku. Раніше всіх мені дали батьків, а тепер не знаємо навіть, вони вже забули ще мову, але діти вивчають у білоруському садку, Білостоку, Чугайниці, білоруську мову. І прививаються до культури, бо мій син ходив, то вони і театр мають, де виступають і наставники, і батьки, і перш за все, і вучні. Буває, що і дядуля, чи бабуля трапить на сцену. І вони просто мають і обрядові сценки, і самі різні представлення. No wieś Białystok pokazy bywają i dzieci tak samo wystупać dalej, a dzieci czasem z obronku byli to wśród tych usich udzielników, tylko oni wystупили po białorusku. Это różnice białostoczne. А правильно я вас понял? Получается, белорусов в Белостоке и вот вообще в Подлясье столько же, сколько читателей бумажных газет, бумажных книг, сколько посетителей у библиотек, в общем, таких вот старых, вот, Буває до так, интернета. бо, наприклад, коли у нас, наприклад, ну, не кожен має інтернет, бо в інтернеті нас з Ізраїля навіть читають, чи там з Канади, чи з Куль, але були у нас підписчики просто, ми висилали їм конкретно. У нас, наприклад, коли учні вивчають білоруську мову, чи у початковій школі, чи в ліцеї, вони ніву мають, так? Як допоможник навіть. Вони йдуть до хати, бабулі читають, позичають часом, якийсь номер, наприклад, про когось, скажімо, з Наровчанської гміни, гміна Наровка. То вони там, як про когось текст є, що не хочуть той номер мати, тому що це про своє написано. І там буває, що а у нас у кіосках були раніше, а кіоски позакривали, це різні кіоски, але був кіоски рух, і вони позакривали малюсіх, і там, ну, якби немає купити, у Гайнусі, скажімо, немає купити, у Бєльську проблема. No to jest moim podpisчиком, что у нас подписывается у редакции, и что tydzień, чи що 2 тижні висилаються ті екземпляри. Ну, читачів у нас було много, якби таких старих білорусів, що там вони опинулися після війни, скажімо, у Канаді, чи в Америці, чи де ще, Франції, то ми підписувалися на нього завжди. І розказувала одна дівчина, пані з Доброї Води, що колись, ось, один білорус żył w Francji, on żył się Polakiem, tak, bo on z Polski był i doszła do jego niwa i on tam tak rozplakał się, tak u nas historia Sienkiewicza Latarnik, że kiedy on stareńki człowiek otrzymał pana Tadeusza i on tam plakał i przeżywał strasznie, ale nie umiał, a tej radości, że żadne słowo poczuł. Jak okazało się, to Polak z Francji, okazało się, że udziałek żmurki traśliście, jak on począł po białorusku niwę czytać, naszą niwę białostocką. A Niwa była bardzo ciekawa, to znaczy, samo zaснowali partyjne organy, tam w mniejszościach, znikli mniejszościowe czasopisy, ale Georgi Wielkowycki był pierwszym redaktorem, on 32 lata był redaktorem,
wziął się taki niezależnych rzeczy. Tam było wszystko, co trzeba, bo to dań pełno oddać, ale простые ryfy historii on prowadził wielmi akuratnie i dozwalał na rozwój pracowników swoich. Wszystkich, poczynając od maszynistki do żurnalistów, oni studie pokończyli i on na przykład wysyłał Niwu u Paryż, otrzymywał od Hydrojcie kulturę. I там у редакцию приходила культура, люди знали, что культура есть, всього Білостоку у Ниве лежить, что хочу позичав, але знайшовся хтось такий, хто донес, що подозрона література. Ось тут така в будинку РСВ Праса, це значить концерну партійного, все ж таки там були газети партійні, не були партійні, але якби під опікою партії, Парпу. I нашли się takie, że сказали, że no, tu podozrona literatura przychodzić i tam klikali go na dywanik i przestali tak współpracować, bo porażała czymś большym. Ale Georgi trzymał Wolkowycki, był naprawdę, ja to wspominaję jego jak, no nie wiem, niezwyczajnego człowieka i on kazał, ja tylko literaturny robotnik, bo taki miał bilet, taki trzymał w Instytucie Literaturnym Горького в Москве, bo tam uczył się. I to ja nie był takim literatury robotnikiem. On nas wszystkich uczył, znajszał pierwszy tych ludzi, kogo miał znaleźć, zabrał u kubku i literatorów przy Niwie, i żurnalistów, i takim był kolektyw, wielmi, думаю, ciekawy. Jak ja trafiła tudy, to jak батьки byli, naprawdę czuwała taki pozytywny wpływ na samą siebie i думаю, że wszystkich Białorusów Niwa zawsze miała. Міра, давай падсумуем нашу размову. Атрымліваецца, што беларусам, каб застацца беларусамі, каб не растварыцца ў іншых нейкіх нацыях, каб вот захаваць сябе, для іх самае галоўнае гэта беларускае слово, ну, прасцей кажучы, беларуская мова. Вот так. Это самае галоўнае, і гэта атрымліваецца што так, як казаў паэт, не адракайцеся Nie umiorli, odmowy, jak nie umiorli, bo tak, bo nawet może to i tych, kto przestaną być Białorusami, przynajmniej starają się stać się niezaważnymi, niezamietnymi takimi. I to nie kto, bo nie Polaki. Ja tłumaczyła, no Europejcy, no, tak samo rozpływa ta wielmi forma, ale one jakby, tak samo nawet nie sojusz dzierżał, a swoich regionów больше nawet теперь robić. I to jest nasz region, nasz Białostocki region, podlaski, nawet należy do Sojuzu Regionów Nadmorskich. Więc ciekawe, do mora on z daleka. Ale jakby współpracownicze. Wtedy robi się nikim prosto. Nikim takiego rozkluczatej, takiej formy, takiej amiobai będziemy, takiej już to, no tam ona taka i przychorza, ja troszeczkę obsiedla się w świecie, no, trochę wuczony człowiek, jakby daje radę sobie w gospodarce i ekonomiczną, niech tam próbuje żyć. Ale wtedy no prosto to ніхто робиться, такі, ну ніхто, ну європейці такі, навіть не середнього уровня, просто, тому що відчувати себе повним чоловіком. Коли казати про білорусів, то русський со знаком якості, да? Nawet nie to je, bo to ja tylko Polak, albo nie chcę, żeby oni zauważyli, że ja inaczej, o tak. I tak, jeżeli robi się taki sam jak i wsie, to by się zupełnie nijaki, prosto tak. I trzeba prosto to uświadomić i odczuwać taki honor taki, потому что to pomaga być sobą, być pełnym człowiekiem prosto, a nie nikim tam takim, jakoś zdanie, jakoś zdaється, że ona jest, ale jakby co minimal, bo nie zaczepiać, ty wtedy больше безшкодно живешь, так? Никто не будет тебе, ale tak samo nie będzie ciebie, no теперь, когда скажу, что я есть, не будет меня на некий рай иначе. Потому что это моя земля, и я тут живу, с дедопрадед, с бабы, прабабы, прапрапрабабы тут на Белосточине. Так что это потребно, и думаю, что для тех особ, которые працуют в условиях и что хотят сделать для своей нации, это потребно особливо чувать себе собою, тому что притягивается тогда інших людей. Молодь, наприклад, то Ганна гуртує дітей, які пишуть по-білоруську. Organizujemy takie zустрічі зорки. Зорка – це у нас вкладиш дві сторонки, яка виходить з 6 років у Ниві, в середині. Вона скаже, що Нива додаток до зорки, а не наоборот, тому що я найду в школу, там є матеріали самі свіжі,
писаные про детей, и так само про авторов. Конечно, Ганна посадила меня, Юрку Гменюка, и сказала, я вас тут не выпущу, это ваш покоя, это кабинета, коли вы не дасте мне узорку вершев. И мы сидели и писали с Гменюком те верши, и, ну что, свеженькие, это не день друкованный, это специально для читачов зорки, для читачов Нивы написанные по заказу, так сказать, але это было важное, что тримали, это просто не буде передрук некий, щось інше. Просто дали ми спеціально, саме ліпше, що могли у той момент дати для дітей, які вивчають білоруську мову на Білосточчині. Таким чином, завершаем. И национальная идея от Миры Лукши, сказанная словами поэта, еще раз, не забывайтесь. Родної мови, як не вмерли. Не забывайте мовы родной, каб не умерли. Бо без мовы, як сказала Мира, будете ніхто, як амёбы. Максим Гарунов, Зміцер Лукашук, Мира Лукша з Беластока. І на развітанне як удзячнасць за нашу такую цікавую размову, невялікі падаруначак з Беларусі ад Еўрапейскага радыё, ад нашых партнёраў крамы Сымбальбай. Вось пагоня беларуская. Дякую вельмі. Ідея X на Єврорадіо.